Музейники кажуть, навмисне створили паралелі між світлинами захисників України у 40-х роках минулого століття та нинішніми героями на Донбасі. Український схід захищається нашими хлопцями, нашими захисниками, і я пишаюся, що є такі герої, адже без них на сьогоднішній день не було б ні цієї виставки, не було б ні цього музею. І в кінці свого такого спічу хочу сказати слова. У мене є слова, які мені дуже подобаються. Слова Андрія Малишко. Він був людиною непростою, ви це знаєте. І він мав право і вмів говорити тоді, коли він хотів це робити. Він сказав так: «Україна моя, мені в світі нічого не треба, тільки б чути твій голос і бачити ніжність твою». Фотограф знімав життя своїх друзів в зоні АТО, а вийшло – фіксував історію новітньої України. Да, зйомки проводились непосредственно, більшість зйомок проводилось іменно на лінії соприкосновення в зоні бойових дій. Вот, Мар'їнка, Світлодарська дуга, Кримська. Музею фотографи подарували книгу «Яворівський фотоархів УПА». В ній сотні зниклих безвісти військових, котрих було знайдено, друкуючи у виданнях фотоплівки «Світлин героїв» 1999 року. Друкувалося це у газетах, у журналах, і почали поступово опізнавати, а це той, а це той, а це той. І коли набралося 50 осіб, які є опізнані, надійно опізнані, ну, то вирішили видати книжку, щоб книжка послужила предметом подальших пошуків. Оборонці України на цій виставці дивляться у очі один одному через більш як півстоліття. Ганна Кучеренко, Дмитро Нікіфоров, новини ТРК, Чорноморська.